вітаємо! До вашої уваги програма телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз» із циклу «Герої нашого часу». Біля мікрофону Ольга Магазинська. Віднедавна, 16 лютого, в Україні відзначають День військового журналіста. Мене і моїх колег, пересічні люди, часто цього дня вітають зі святом. У цей момент нам хочеться кричати і одночасно повернути час назад. Адже для нас цей день ніколи святом не стане. Це день спомину, данина пам'яті нашому другу і колезі Дмитру Лабуткіну, котрий загинув саме 16 лютого 2015 року під Дебальцевим. Біль від поранень пройшов, відпустило. Зараз нічого вже не кровить. Трішечки, правда, літати втомило, поміж таких же, як я, бо болить. Гірко дивитись, як гинуть солдати, прикро і боляче їх забирати. Тут, до небес, де тепер ми брати, тут серед хмар зовсім інші світи. Знаю, що це не остання зупинка, зміна прийшла. Я збираюсь в політ, душі безсмертні, остання хвилинка. Тиші нема, все під звуки трембіт. Ранок лютневий, а нас вже немає. Просто секунда, були і нема. Кожен із нас себе там пам'ятає і розуміє, що все не дарма. Він, як і я, не дожив до тридцятки. Щастя, кохання, майбутні нащадки – все потрапляє у жорна війни. Душі безсмертні, небесні тили. Біль від поранень пройшов, відпустило. Зараз нічого вже не кровить. Трішечки, правда, літаю невміло, поміж таких же, як я. Знов болить. Нас тут багато, янголів світла. Дивимось зверху на рідні краї, як по обіді черешня розквітла, як зашуміли зелені гаї. Кожен із нас споглядає на землю, ту, за яку ми поклали життя. Янголи, я світла, я поряд літаю. Поруч з тобою, кохана моя, прийде свій час для відродження, знаю. Криком своїм сповіщу, що прийшов. Поки ж я тут іще політаю. Тут, де я крила та сили знайшов. Звістка про загибель. Це мить, коли абстрактні сводки з фронту стають страшною реальністю і у твоєму житті. Цього вірша написала, ковтаючи сльози і тяжко підбираючи слова, на згадку про Дмитра наша колега Олена Солонина. Він став першим, кого втратила у цій підступній війні військова журналістика. Першим і, сподіваємося, останнім, кого втратив наш колектив. Від того моменту наші життя поділилися на до і після. Непоправної втрати зазнала родина і ми, його друзі та колеги. Пам'яті Дмитра присвячуємо. Ці дні навряд чи колись зітруться з нашої пам'яті. Зима 2015. Зйомки, монтаж, написання текстів – звичайна журналістська робота. Дмитро Лабуткін був не першим з колективу «Бризу», хто виконував обов'язки пресофіцера у зоні АТО. Ми, звісно, відчували певну долю хвилювання, адже ситуація поблизу Дебальцевого була важкою, а востаннє Дмитро виходив на зв'язок кілька днів тому, 13 лютого. До слова, він вибачився, що не може довго говорити, бо почався артобстріл. Але ніхто не міг навіть уявити собі того, що відбувалося потім. Дев'ятнадцятого лютого в Ютубі з'являється відео сепаратистів, які демонструють тіла загиблих військових біля БТРу та документи Дмитра Лабуткіна. Ми не повірили, тим більше, що у кадрі не було видно обличчя загиблого офіцера. Одне за одним ми висували різні версії, котрі вселяли в нас надії. У Діми інша статура, це не його одяг, а документи могли й випасти. Він врятувався, це не він. Згадує колега Дмитра Олена Соколан. Коли Діму збирали, вони звернулися до волонтерів, форми не було. Не було ніякого спорядження, волонтери допомогли,
Вони купили всю новеньку форму, вони дуже класно його спорядили. І в перший же день, коли він туди приїхав, він побачив хлопця, чи то він був поранений, чи ну просто там йому було погано. І він був повністю в розідраній такій формі, і він віддав свою. Він одразу ж віддав все своє це спорядження, і хтось з друзів, знайомих його спорядив. І чому ми просто його так довго не могли знайти? Бо йому віддали іншу форму. Його знайшли за кілька тижнів у морзі міста Дніпра. Одразу по завершенні Львівської військової академії сухопутних військ Дмитро Лабуткін 2009-го розпочинає свою військову службу у телерадіокомпанії «Бриз», яка тоді розташовувалася у Севастополі. Добрий, щирий, з відмінним почуттям гумору та завзятою молодечою працездатністю. Він швидко завоював любов і повагу у колективі, згадує Олена Солонина. Дуже чемна, дуже чесна людина перед собою, перед своєю сім'єю, перед нами, перед своїми колегами. Завжди готовий був прибігти на допомогу. Завжди. Він в першу чергу думав не про себе, а про своїх близьких, про своїх рідних, про своїх колег. Щоденна напружена робота військкора швидко гартує молодого офіцера. Ділиться спогадами заступник головного редактора телерадіокомпанії «Бриз» у 2015 році Аліна Деак. Брав участь в багатьох морських походах, міжнародних навчаннях. Він справжній військовий моряк, офіцер, який знав військову справу, морську справу. Багато робив цікавих матеріалів, фільмів, сюжетів. Доленосний злам не лише в історії України та Криму. Він призвів до безповоротних змін у житті багатьох людей. Під час анексії Криму він з відеокамерою в руках знімав, як самооборонці під прикриттям так званих ввічливих людей спочатку блокували, а згодом і штурмували українські військові частини. Це відео було розміщене на всіх телевізійних каналах нашої країни та розкривало світові справжню ситуацію під час захоплення Росією Автономної Республіки Крим та міста Севастополь. Події тих днів згадує Олена Сокола. В останній раз ми в Севастополі зустрічалися, так само перед тим, як вони виїжджали. І ну, ми сиділи, от я як запам'ятала, що ну, Діма, він був дуже втомлений від того всього. Бо їх блокували, от щоб ви розуміли, просто телерадіокомпанія «Бриз» в Севастополі, це була єдина українськомовна на весь Крим. І це була як червона ганчірка для всіх. Тобто це така кампанія, що ти приходиш на роботу, там якісь пікети, якісь бабульки з російськими прапорами, там обіцяють всіх облити там кислотою, вбити, повісити, там, не знаю, приносять портрети Сталіна, Путіна і так далі. У той час чимало військовослужбовців обирали свою подальшу життєву путь – вірності чи зради. Але не він, каже головний редактор «Бризу» у 2015 році Іван Чміль. Коли для багатьох поставили питання, що обирати, або те, що простіше, або те, що правильно, для нього це питання не поставало. Він був справжнім українцем, причому не ура-патріотом. Без пафоса він просто робив свою роботу. Після передислокації до Одеси Дмитро швидко організовує роботу свого невеличкого творчого колективу редакції, не маючи навіть виробничого приміщення. У санаторії «Куяльник», де тоді мешкало чимало військовослужбовців, і готувалися наші перші інформаційні телевізійні програми. Підтримувала у цей час Дмитра його молода дружня сім'я – дружина Олександра та донечка Кіра. Офіцер не нарікав на побутові умови і відсутність облаштованого робочого місця. Це життя військового. В потягах, в машинах, кудись переїжджати, переселятись і так далі. Тобто… Нарікань поки що немає, в жінки, я думаю, теж. Вона ж знала, за кого вона виходить заміж. За кілька місяців Дмитро вирушає на схід України, де з 23 січня по 16 лютого буде виконувати завдання в зоні АТО. За лічені години військовий журналіст встиг розміститися, прийняти від попередника справи і обов'язки та розпочати виконання обов'язків пресофіцера сектору «Ц». Його місія – інформувати світ про справжню ситуацію на сході України. Була дуже важливою і небезпечною. Адже тоді вже у самому Дебальцевому перебували диверсійні групи противника та вівся постійний обстріл із мінометів і гранатометів.
Військовий журналіст у своїх репортажах та повідомленнях розповідав світові про героїчні подвиги українських захисників. Доводив, що Донбас і Дебальцеве, зокрема, українська земля. І захоплюють її не шахтарі, а саме регулярні російські підрозділи. Відзняті матеріали передавав своєму керівництву для формування доказової бази на майбутніх мінських переговорах. Інтенсивність боїв у секторі наростала. Ударні тактичні групи противника намагались встановити контроль над Дебальцевим та Маріуполем, порушуючи попередні мінські домовленості, за якими Дебальцеве залишається під контролем України. На 2500 українських військових було кинуто від 15 до 17 тисяч особового складу ворога. У фінальному бою Росія застосувала близько 25 танків до 35 БПМ за підтримки трьох артдивізіонів та до 40 одиниць ствольної артилерії. З огляду на такий перебіг подій, важкі втрати, українські військові почали плановий і організований відступ із Дебальцевого. Згадує головний редактор ТРК «Бриз» у 2015 році Іван Чміль. У кожного на той час було своє завдання. Журналістом він і залишився навіть тоді, коли, маючи на, як у нас кажуть, на руках наказ про відбуття до міста постійної дислокації, тобто до Одеси, він на БТРі не залишився в БТРі, а поїхав на броні, продовжуючи знімати, виконуючи свій професійний обов'язок. Дмитро Лабуткін загинув разом із розвідгрупою сил спеціальних операцій. Саме під час виконання професійних обов'язків військового журналіста. Йому було 28. Там старі батьки заплакані стоять, прощати було їм сина, а він героєм став молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сила у розпачі плаче, сина все чекає, там вона вже його душа, мам. Я в бою за волю пішов далі, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі. Як матері слова летіли, летіли в ніч до козака. Бачиш, сину мій, свічка не згаса, до віку буде вже горіти, горітиме вона, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сила у розпачі плаче, сина все чекає, та вона вже його душа, мам. Я в бою за волю пішов далі, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко, і крила лелеки повернуться живі. Це важка втрата для родини, для батьків Дмитра, його дружини та маленької донечки. Це рана, котра ніколи не загоїться, переконаний батько Віталій Лабуткін. Ми не були впевнені, що ми його заберемо.
через те, що вони там показували. Сумуємо, тяжко, розумієте, це таке горе для нашої родини. 25 березня 2015 року Дмитра з військовими почестями провели в останню путь. Поховали його на Тернопільщині у рідному селі Білокриниця. Воїн Дмитро Лабуткін повернувся додому грозом 200. При в'їзді в Тернопільську область земляки зустріли Дмитра, стоячи на колінах. Разом із ними був і головний редактор Іван Чміль. Він вирушав туди, з, як і завжди, з бойовим настроєм, тому що він був такою людиною, як ми називали, справжній хлопець з Кременця. Тобто при всій такій, знаєте, інтелігентності і виваженості він дуже був такою людиною порядною і доброю. Він був, тим не менше, за характером такий дуже кремезний. Він казав, якщо я попаду в плін, то на коліна не стану, на колах я краще вб'ють. І от тепер ми бачили, як стоїть на колінах Кременець, ця земля, де він народився, де він виріс, віддаючи йому останню шану. За особисту мужність і високий професіоналізм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, глава держави нагородив Дмитра Лабуткіна орденом Богдана Хмельницького 3-го ступеня – посмертно. Разом із тим президент України підписав указ про призначення стипендії доньці журналіста. На фасаді Тернопільської загальноосвітньої школи, де навчався Дмитро, відкрили меморіальну дошку. Рідна для військового журналіста Львівська академія сухопутних військ також вшанувала свого випускника. Пам'ять про нього увічнена на Алеї Слави, на одному з монументів загиблим в АТО випускникам вишу. Влітку 2016-го за сприяння одеських волонтерів журналісту посмертно присвоєне почесне звання «Народний герой України». Ця церемонія відбувалася у Тернополі. Нагороду отримували донька героя і його батько Віталій Лабуткін. Для нас наш Дімочка завжди залишиться героєм, хорошою, доброю людиною, якого ми знали і виховували як сина. Нагорода, вона трошки болісна, хай би краще отримували її живі. Та й взагалі, мабуть, потрібно всім пам'ятати загиблих цих героїв на війні. Доки ми їх будемо пам'ятати, вони будуть залишатися в наших серцях живими завжди. Діма, на мою думку, це обличчя от нашої України сьогодні. Ми, наше покоління вже молодих людей, які такі, як Діма, ми завжди будемо пам'ятати, яку жертву просто, яку ціну ми всі заплатили за те, щоб розуміти, що таке є наша країна. І ми завжди будемо пам'ятати, що за ціну ми заплатили за Крим, і що за ціну ми заплатили за Донбас, і за те, щоб ми жили, яку ціну віддав Діма, за те, щоб жила його родина і його дитина маленька. Ми пам'ятаємо, а історія звитяги військового журналіста відтепер закарбована і в нашій, і в народній пам'яті. На знак шанування у день загибелі Дмитра Лабуткіна 16 лютого в Україні відзначається День вшанування військового журналіста. Ми дякуємо батькам Віталію Володимировичу та Аллі Іллівні, що виховали такого доброго, чуйного і відважного сина, справжнього захисника України. Дякуємо тобі, Діма, що був з нами, і шкода, що так недовго. Брат мій, над хвилею піднявся знов, вірить ще в любов. Дай мені сили, Боже, пройти те, що інший не зможе. Церкалах
Для вас працювали Ольга Магазинська, Ілона Корлюга та Сергій Яблочний. Послухали програму «Герої нашого часу», якому присвятили нашому другу і колезі Дмитру Лабуткіну, військовому журналісту, який загинув 16 лютого 2015 року під Дебальцевим. До наступної зустрічі. Бережіть Україну та її захисників і будьте вдячні. Вони тримають нам мир і наближають перемогу. І пам'ятайте про тих, хто зробив це ціною власного життя.